Володимир Зеленський розповів про секретну далекобійну західну зброю для Збройних сил України, завдяки якій вдалося збити за день 26 вертольотів та 12 літаків. Партнери передали нам деяку далекобійну зброю. Я не говоритиму яку, але партнери зрозуміють ми нею знищили 26 вертольотів за добу, 12 літаків, які піднімалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми дванадцять знищили зараз. Просто було чим, розповів президент Володимир Зеленський.